Це автошлях веде зі Львова до Золочева. Після зими його важко назвати дорогою, тому що всі ями знову повилазили нагору. Люди кажуть, дороги погані, бо роблять їх будь-як. Але вони завжди роблять осінню, коли погода зовсім не сприяє. Та й потім така і якість. А після зими завжди таке, потім знову осінню будуть робити і зиму, а після зими знову якість. Хоча і буде проводитися в нас Єврочемпіонат, однак до європейських стандартів нам ще далеко. Не німецькі технології, де роблять овально, де роблять стік води і роблять не на рік, а на 5-10. Це цілком вже відомо і видно. А тут кожен рік роблять, аби робити. На декілька днів чи місяців. Треба міняти все це, робити не тимчасове, а надійно і більш довговічне. Водій жартує, з такими дорогами Державтоінспекція може відпочивати аж до літа. Та ями кругом, страшні ями. Скорість не треба, би міліція дивилася на скорість, бо тут немає 40 кілометрів тяжко їхати. Так що перспективи, напевно, і не буде через ціле літо. Ситуація не краще при міських селах. Буквально в 16 кілометрах від Львова та в 4 кілометрах Вістрівської траси знаходиться село Жирівка. Його жителі вже понад десятиліття борються за те, щоб ці ями стали дорогою. У цьому селі теж з року в рік ремонтують дорогу. Вона і досі залишається, як після бомбардування. Ремонтують майже кожен рік, але вони так, машина привезла, поперчила, ту скинула, ту і все. І вже дорога, рахуючи, ремонтована. А тут скільки ям, то треба машина-машин, щоб то нормально ремонтувати. Дати якусь смолу зі щебенем, то що ж воно трималося. А не так кинути ямку такого асфальту сухого, і машини їдуть, виб'ють. Дорога вон мокра є, і все, і далі ями. І вони рахують на ту дорогу ремонтують. Водій маршруток відмовляється їхати до села зі Львова. Малий доїжджає до коледжу щодня. Деколи є маршрутки, деколи немає. І приходиться доїжджати своїм транспортом. Маємо машину, але то не вихід, тому що так само ламаються і колеса, і машину також треба буде ремонтувати, а все через ті ями. Люди з Відчої восени перекривали Стрийську трасу, щоб їх почули. Все закінчилося пустими обіцянками. Кажуть, що на паперах наша дорога вже давно є зроблена і всі документи підписані. Чому так, не знаємо. І ніхто нам в тому не хоче допомогти. Цьогоріч на ремонт та будівництво доріг на Львівщині заплановано виділити з держбюджету 700 мільйонів гривень. Це 7% від загальних витрат на дороги по всій Україні. Любомир Ференц, Роман Миленький, головні новини Львова.